В Івано-Франківській області на багатьох дільницях не було створено належних умов для голосування людей з інвалідністю. Цей недолік зафіксували і міжнародні спостерігачі. Докорінно виправити ситуацію до другого туру президентських виборів неможливо. Але потрібно запропонувати найближчу дільницю, де є кращі умови, підказують громадські лідери. Звичайно, люди з інвалідністю за законом можуть проголосувати і вдома, але є повне право відвідати виборчу дільницю для свого волевиявлення. Приміщення, де розміщені дільниці, на жаль, не облаштовані для таких людей. Нема пандусів, ні однієї ширшої від звичної кабінки для голосування. Багато хто з наших людей, особливо людей з інвалідністю на візках, не змогли скористатися виборчим правом і проголосувати так, як вони хочуть. Тому що вони мали можливість проголосувати вдома, а мали можливість мають право проголосувати і на виборчих дільницях. І, власне, зараз ми якраз обробляємо цю інформацію. Микола Макар радить до другого туру виборів президента України написати заяву для голосування на зручніших та доступніших для людей з інвалідністю дільницях. На цій проблемі наголошує і голова Івано-Франківської обласної організації Комітету виборців України Максим Лисюк. На тих дільницях, на яких ми були, я можу стверджувати, що десь може на відсотках тільки 10, може 20, було пристосовані приміщення для того, щоб могли туди заїхати люди з обмеженими вадами. Але питання суть в тому, що ці приміщення були обладнані не під вибори, а це просто були такі приміщення, які мали з'їзди. В деяких приміщеннях воно виглядало, що воно має можливість з'їхати, але коли кут нахилу складає 30-35%, то зрозуміло, що жодна людина візку самостійно не зможе спуститися з такого пандусу. До парламентських виборів в області всі виборчі дільниці повинні облаштувати пандусами та створити оптимальні умови для людей з інвалідністю.